Литві, і в Росії, не у вищій лізі, не в прем'єр-лізі. Удар! І вот это гол! Вот это гол ми з вами увидели! Сумасшедший м'яч, претендент, наверное, на звання красивішого в этом турі. Хоча і ошибка вратаря очевидна. Ну, все ж таки далося знаки те, що Канібулацький свій перший матч у прем'єр-лізі проводить. Сроки, метрів 40, точно говоримо. И за уши вратарю. Извините, извините, это вина вратаря. Как бы ни был точен этот удар. Ну, смотрим, центральная линия — это 55 метров до ворот. Стандарт. То есть метров 40.